Це медичний кабінет у 20-й чернігівській школі. З понеділка, 13 січня, медсестри у ньому немає. У школі понад 900 учнів. Для такої кількості дітей медпрацівник треба, каже заступниця директора з виховної роботи Тетяна Веремієнко. Наша медсестра, яка працювала, мені здається, понад 15 років з нами, вже знала кожної дитини хворобу, вона знала, як, чи є це хронічна хвороба, чи це дитина інвалід. Всякі можуть бути випадки, і не всі можуть дати першу медичну допомогу. Поэтому очень бы хотелось, чтобы медсестра была в школе, чтобы детки, ну мы хотя бы знали, что какую-то первую помощь они могут отримати. Ми в школі залишили медичний кабінет, він залишився так, як і був. Знову ж таки, те, що потрібно також до вимог медичного кабінету, він є. Мабуть, з часом буде медичний працівник, який буде безпосередньо працювати в школі. У 20-й школі працювала медсестра першої міської дитячої поліклініки. Зараз там немає людей, які могли б працювати у закладах освіти. Ті, що були у 20-й та ще 10-й школах Чернігова, звільнилися через низькі зарплати. Всі звільнення медичних сестер по школах – це не є якась вимушена ситуація. Люди звільнилися в переважній більшості за своїм власним бажанням, і це їх абсолютне право. По-перше, це, а по-друге, деякі медсестри, вони перейшли на вакантні посади в наших же поліклініках. Школа може знайти медсестру самостійно, каже Наталія Крючко. А школа так, вона може собі взяти медсестру, але тоді ця медсестра й не буде відноситися до дитячої поліклініки, як от зараз. В школьній, шкільні медсестри, в школах медсестри, вони відносяться до дитячих поліклінік. Тобто це наш персонал. А от в дитячих садках – це медсестри освіти. Поки медсестри у школі немає, Наталія Крючко радить вчителям таке. Вчителям робити те саме, що робила б медсестра і робить медсестра в тих школах, де зараз залишились медсестри, вони так само це роблять. Вони, якщо це травма дитину покласти чи в якомусь спокої її залишити, посадити чи покласти, прикласти їй холод, якщо це травма, повідомити батькам і визвати швидку допомогу, якщо це необхідно. Ну от і все, це робить медсестра, і це може зробити і вчитель. Якісь лікарські засоби давати медсестра не може. І вчитель, відповідно, теж не може. Що буде зі шкільними медкабінетами після початку другого етапу медреформи у квітні, Наталія Крючко не знає. До 1 квітня ми працюємо в штатному режимі, так як і працювали, і так само і медсестри по школах. З 1 квітня ми не зовсім розуміємо і не знаємо, як буде фінансування, наскільки воно буде, в якому об'ємі, на скільки людей залишиться працювати і так далі. У 12-й чернігівській школі навчається більше ніж 1000 учнів. Зараз медсестра тут є. В такій великій школі, як наша, я хочу сказати, така медична допомога потрібна дітям практично щодня. Велика кількість уроків фізичної культури – це теж травматичний предмет, до того майстерні, в яких є, зрозуміло, слюсарна і столярна, де дівчата теж працюють відповідно на своїх верстатах, тому зрозуміло, що приходиться говорити про те, що така медична допомога потрібна. В кабінеті проводилося щеплення планів, які треба було проводити. Ну і допомога завжди надавалася вчасно, що і зручно для дітей. Основна робота, головна робота медсестри в школі – це вакцинація. Зараз, по рекомендаціям ВОЗ, масові вакцинації в школах чи в дитячих садках вони не рекомендуються. Тому, якщо масова вакцинація в школі не робиться, то і перебування медсестри в цій школі, якщо її основна робота інша і вона в поліклініці, втрачає сенс, тому що її основна робота повинна бути тут. Василь Гопаченко каже, вони навчають педагогів надавати першу медичну допомогу. На останньому плановому навчанні, яке в нас було 10 січня, ми також проговорювали цю ситуацію, в якій вчитель основ безпеки життєдіяльності, основ здоров'я пояснювала, в який спосіб себе повинні поводити медичні працівники. Ми проти того, щоб закривали медичний кабінет. В школі весь час трапляються якісь непередбачувані ситуації з дітьми і на фізкультурі, і в коридорі, і навіть в класі. Один одного штовхнув ненароком. Чому вчитель зобов'язаний надавати першу медичну допомогу? Як він це зможе зробити? Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.